Доброго дня! Сьогодні ми з вами починаємо вивчати оксиди неметалічних елементів. І починаємо ми цю тему із вивчення оксидів сульфура. Оксиди сульфура. Сульфур з оксигеном може давати два оксиди: Сульфур 4 оксид і сульфур 6 оксид. Формула сульфур 4 оксиду СО2. Ступінь окиснення сірки в даному випадку плюс 4. Валентність сульфура в сульфур 4 оксиді 4. Співпадає ступінь окиснення і валентність. Сульфур 6 оксид формула СО3, Ступінь окиснення сульфура плюс 6. Валентність також 6. Співпадає ступінь окиснення і валентність. Фізичні властивості сульфур 4 оксиду. Сульфур 4 оксид або сірчистий газ. Це газ, який має різкий запах і в одному літрі води за кімнатною температури розчиняється приблизно 40 літрів сірчистого газу. Хімічні властивості сульфур 4 оксид є кислотним. Тому що сульфур це не метал, він реагує з водою і утворюється відповідна кислота, сульфітна. Сульфур 4 оксид з водою дає сульфітну кислоту. Реакція зворотня, кислота сульфітна, нестійка під час утворення розкладається на два оксиди. Кислотно основні властивості сульфур 4 оксиду. І як кислотний оксид, він може реагувати з основними оксидами. При цьому утворюється сіль сульфід. Кальцій-оксид плюс сульфур 4 оксид, утворюється кальцій сульфіт. Може реагувати з основами. Давайте. Розглянемо такий приклад. Якщо крізь розчин натрій гідроксиду пропускати сірчистий газ, які солі можуть утворюватися, сульфур 4 оксиду відповідає сульфітна кислота, яка є двоосновною. Тому газ цей поводить себе так само, як і сульфітна кислота, він може давати як середню сіль. Так і кисло-сіль. Від чого це залежить? Подивіться, вихідні речовини однакові, а продукти реакції різні. Це залежить від мольного співвідношення реагуючих речовин. Якщо лугу у два рази більше, ніж оксиду, утворюється середня сіль. А якщо рівна кількість лугу і оксиду, то утворюється кисла сіль. сульфур 4 оксид може виявляти окисновідновні властивості в хімічних реакціях. Так, наприклад, він може реагувати із гідроген-сульфідом. Зверніть увагу, ми вже говорили з вами сьогодні, що сульфур у сульфур 4 оксиді має ступень окиснення плюс 4. Тобто, в даному випадку, сульфур може. Або віддавати або приймати електрони в окисно-відновних реакціях. Це залежить від того, з якою речовиною вступає сульфур 4 оксид в реакцію. В даному випадку гідрогенсульфід. Гідрогенсульфід завжди в хімічних реакціях в окисно-відновних реакціях є відновником. Якщо гідрогенсульфід відновник, то сульфур 4 оксид буде поводити себе як окисник. І він буде в даному випадку приймати електрони. Він є окисник. А от якщо, наприклад, до сульфур 4 оксиду додати кисень, він окиснюється. До речі, реакція окиснення відбувається за наявності каталізатора. Утворюється сульфур 6 оксид. В даному випадку речовина, з якою реагує сульфур 4 оксид є окисником – тоді сульфур 4 оксид буде виступати як відновник в цій реакції. І при цьому він окиснюється до сульфуру зі ступенем окиснення плюс 6. Тепер переходимо до властивостей сульфур 6 оксиду. сульфур 6 оксид або сірчаний ангідрід – Це рідина закімнатної температури. Дуже добре реагує з водою і розчиняється у воді. сульфур 6 оксид, так само, як і сульфур 4 оксид. кислотний оксид. З водою дає дуже сильну сульфатну кислоту. Сульфур 6 оксиду відповідає сульфатна кислота. Валентність сульфура в оксиді. І в кислоті однаково. Як кислотний оксид, сульфур 6 оксид реагує з основними оксидами. При цьому утворюється відповідна сіль, в даному випадку сульфат, тому що цьому оксиду відповідає сульфатна кислота. Може реагувати з основами. Реакція відбувається аналогічно. Тієї реакції, як і була із сульфур 4 оксидом, з лугом сульфур 6 оксид може давати або середню сіль, або кислу сіль. Це залежить від мольного співвідношення реагуючих речовин. Якщо лугу в два рази більше, або ще більше надлишок лугу має бути, утворюється середня сіль. А якщо рівна кількість або надлишок, Кислотного оксиду утворюється кисла сіль. Кисла сіль натрій гідрогенсульфат. сульфур 6 оксид добре розчиняється у сульфатній кислоті. І при цьому утворюється олеум. Олеум це розчин сульфур 6 оксиду у сульфатній кислоті. На цьому наше заняття закінчено. Я бажаю вам успіху.